Волонтери в Україні хоч і втомилися, але продовжують працювати. Кажуть, ні в якому разі зараз не можна опускати руки. Сьогодні у нашій студії Марина Краснопер, волонтерка, яка вже дуже давно займається цією діяльністю волонтерською. І це вже, знаєш, Марин, як твоя основна, мабуть, зараз задача, це така основна робота. І волонтерство зараз, знаєш, як хвилями, воно то так ішло, то потім такі були спуски, потім знову піднімалися. І ми зараз бачимо, що ситуація не дуже то і проста. І я знаю, що вашій родині доводиться свої гроші докладати, коли ви якийсь збір, там просить хлопці військові, то ви це робите, тому що... Ну, тому що інакше не можете, так? Розкажи, будь ласка, яка зараз ситуація з волонтерством взагалі і що на сьогодні? Всім доброго дня. Хочу сказати велике дякую всім, хто зі мною, бо волонтера без людей, в принципі, немає. Бо волонтер – це як зв'язуюче дзвіно, да, між військовими і людьми. Тобто, дуже важка ситуація. Але я все ж таки відштовхуюсь від своїх якихось принципів життєвих, да, цілей, що треба йти далі, треба йти поруч, бо хто як не ми. Зараз така ситуація, що кожного дня ну, якось буде, якось переживемо, все нормально, нічого воно не нормально. Наступи йдуть, хлопці борються фізично. Ми зараз фізично тут з тобою, а вони фізично там. Тобто це люди, які фізично кожного дня захищають наш організм, скажімо так, так, наше життя. І кожен українець має за цим слідкувати і розуміти, що краще сьогодні допомогти, ніж потім допомагати російській армії або в боротьбі за Краков, як, знаєш, військові кажуть. Тобто подумайте про це. Не так, що так, маємо жити сьогодні, але завтра також має бути. Якщо ви завтра вже похоронили, то ну, це ваша проблема, так кажуть. Ось так. Ну, ти знаєш, Марин, так, ситуація невтішна, і що казати, ну так є. Так є. І ось ті групи волонтерські, які були з багатьох людей ще, ось ще півроку тому. Штаби, так. Що зараз? От в тебе є досвід великий, і ти постійно спілкуєшся на зв'язку з цими людьми. Яка ситуація саме з волонтерством? Волонтери, якщо вони хочуть люди бути волонтером, вони були, є і будуть. Це, знаєш, залежить не від ситуації, це залежить від людини. Якщо людина була з 14-го року волонтером, знаєш, з 91-го, з 85-го, то вона продовжує бути і робити. Якщо люди не хочуть нічого робити, для них сьогодні ситуація є, завтра нема, вона нічого не буде робити. Це просто кожен має закладати собі в голову, я ж кажу, це пріоритет. От люди, з якими я спілкуюсь кожного дня, щось роблять. Дякую великим. Дівчата, штаби. Зараз Елла у нас з'явилась, вона паучок. Вона може руками зробити все, що хочеш. Тобто, знаєш, люди думають зараз, що волонтерство – це тільки про гроші. Ну так, бо так, а ти знаєш, от чому так і ще сталося? Як то кажуть, потрапила ложка дьогтю в бочку меду, тому що з'явилися нечесні волонтери, які нажилися на тому, і все, і ось люди втратили віру і вже бояться і куди вкладати чи щось відправляти, і таке все інше. Так, ну це мається на увазі взагалі, загалом, якщо так. Так, і ще сказати. Я дуже гарний приклад, можете бачити на мене. У мене ніяких, ну як то кажуть, я просто захотіла бути, допомагати, і я є, допомагаю кожного дня. У мене навколо мене в оточенні дуже багато людей, які щось роблять просто руками. Ти знаєш, що ми в'яжемо підпопник. А ми зараз покажемо ще. Так. Бо багато чого ви робите. Це підпопник. Оксанка зв'язала, що була також з тобою на ефірі. Угу. Це Оля носочки в'яже з нашим фірмовим
прапором. Так, жовто-блакитний верх обов'язково. Тепленькі. Ну, вже знаєш, зараз же ж так, мабуть, треба трошки на літо. Ну, хоча зараз ще прохолодно. Ну, зараз. Так, вже. Навесні, все так. Одно. Ну, в окопі так точно. В окопі не дуже жарко. Не дуже жарко. І літом без підпопника попка мерзне. Та і літом, тому що ночі теж іще холодні і так. Потрібно зігріватися. Ну, нехай воно краще буде, і тим більше так швидко все це зношується, так. Що потрібно постійно щось нове. Це також підпопник, але хлопці його використовують на спину взимку, бо це взагалі сплетено руками з тканини, це Елла плете, дуже їй дякую, і дуже допомагає, захищає тепленько також. Також думаємо про здоров'я. Тобто, якщо ви можете щось робити, робіть. Якщо ви не знаєте, куди, напишіть волонтерам, вони все знають. У нас ще, мама з дітьми почала робити таку пастілу. І це солоденьке також. В кишеньку поклав, в кишеньку, куди? Надрізаєш вже, так? Хлопці люблять таке. І зігріває воно то, що, знаєш, дітки зробили. І їм солоденько, і все яблучно, нормально. Яблучно чи з чого? Там різні є. Це, напевно, яблучно. Бо різні якісь, смаки. Різні смаки. Все, що мають, то... того і роблять. Марин, ось те, що ти завжди казала, от куди б ти не їздила, от і була також в Грузії, то там піднімала людей, і постійно ти от маєш такий в тебе хист, мабуть, я не знаю, що ти їх піднімаєш і розповідаєш, що це потрібно робити, і коли на Західну Україну поїхала, там теж піднімала людей, розповіла, і люди, кожен щось пік, щось робили. Ви і звідти також відправляли посилки. Тобто так. В тебе, бачиш, така якась уже місія, так? Ти це робиш, тому що ти розумієш, що без цього ніяк, так? Скрізь знаходиш нові зв'язки, просто через те, що ти комунікативна, чи через що? Що тебе штовхає? Ну, зараз мене штовхає те, що я хочу людям показати, що я отака дівчина, яка працювала в онлайні з турами в офісі, ти знаєш, це чудово. Мій бізнес зараз, ну, трошки десь в тому місці. От. І я хочу, щоб люди подивилися, що дівчина це робить, чому я не можу зробити. То просто зараз я приклад, просто приклад, що беріть. Ви не знаєте, от я не хочу нікуди відправляти гроші, але вони там в мене є, да, якийсь відсоток у людини є, яка вона може виділити там кожну неділю або кожен місяць. Та зберіть самі ви на цей безпілотник, відправте. Зараз у кожного сусід, брат, сват, ну, хтось в окопі сидить, хтось воює, хтось стоїть на охороні нашого життя. Та купіть самі і віддайте йому. Не можете, купіть самі, зверніться до волонтерів, скажіть, будь ласка, як я можу куди відправити. І відправте сам, не через військову, ну, якщо ви нікому не довіряєте, знаєш. Зробіть це самі. Угу. Ну, до речі, в тебе він тут лежить. Без так. Мене. Це вже сьогодні, ви зібрали, сьогодні вже останній. Сьогодні летить, це його перелітний момент. Дуже дякую всім. Я бачила суму. Давай, я покажу, ну, це ж не дешева така річ, знаєш. Це не дешево. Цей коштує з блоком зарядним 18 тисяч гривень. Угу. Тобто, якщо у вас є 18 тисяч гривень, ви можете придбати і відправимо. Якщо у вас є круг знайомих, так, коло знайомих, які от ви хочете там допомогти, ви також можете це все самі зробити. Угу. Тобто... Ну, це ж, бачиш, це такі, взагалі, ну, як розходний такий матеріал, дуже так, вони дуже швидко, ну, вони і псуються, і, ну, багато. Дуже таких, швидко. Так, що вони на якийсь час потрібні, ну, вони взагалі-то, якби інша була ситуація, то, можливо, їх так багато і не треба було. А оскільки зараз все інакше, то ми розуміємо, що все це потрібно і його потрібно багато. Ну, зараз кажуть, один ФПВшка – це одне за життя, да? Бо він вилітає і вбиває, і знищує. Тобто він захищає хлопців в першу чергу, а потім хлопці захищають нас. От чому вони потрібні. Але це дуже швидко... ураження, швидкого ураження вони також. Угу. Бо в нас, в стороні Росії, також всього багато. Там як вулик. Вулику. Хлопці кажуть, ми виходимо на роботу, а попадаємо в вулик.
Ось так, просто ну, дуже складна ситуація з дронами з цієї сторони також. Марин, а які запити зараз найбільші? От, що саме треба? FPV. Дрони, мавіки, дрони. Взимку ми вдягали, ось ти бачиш, термобілизну, термоноски, берці. Ми вдягали повністю хлопців, починаючи від нижньої білизни, закінчуючи всім верхом. Тобто бушлати, штани. Висилали з коробки. Більше за все, звісно, ми закупили білизни, щоб їм було тепло. А ти бачиш, Марин, от вже тебе знають багато, як скільки часу спілкуєшся, вже так, вже є якісь у тебе окремі там місця, де тебе знають, і вони постійно тобі роблять якісь запити. Чи все ж розширюєш ти своє коло і знаходиш інших людей? Ні, ну, по можливості. Постійно у мене на сторінці перепощую збори. Я кажу, якщо я бачу, що ну, нема толку просто да, постійно постити, воно, я кажу так, сюди, банки роздала. Тобто ті попросили, просто поділіться, просто скажіть, що ми-то існуємо просто, знаєте. Якщо є можливість, то, звісно, я й сама, мене можна не питати, я так. Так, футболки, носки, там, то-то-то. Сама можу вже розуміти, що хлопцям потрібно. Якщо в мене взагалі нічого нема, я пішла до дівчат, зібрала дівчат, а що у вас є, там, то-то-то-то, відправила. А що ви відправляєте, якщо нічого нема? Оце в'яжете? Що нав'язано? Ела шиє білизну. Приготували щось з їжі? Так, щось з їжі. Пішли, закупили там цукерок, щось таке швиденько. Печиво, мабуть, таке, що... Все, що в голову впаде, швиденько. Інколи питаю, зараз буду відправляти вам посилку, скажіть, ну, що вам такого хочеться, там, того, що вам, ну, знаєш. Кажуть інколи хлопці якусь річ. А, знаєш, от, в людей, в багатьох людей виникають питання, от, кажуть, що є зарплатня і у них також, як у військових, і у кожного з тих людей, які в тилу, теж зарплатня. І, але ж немає того розуміння, що дуже швидко виходить з ладу одяг, дуже швидко виходить з ладу все, що там потрібно, і каски, і навушники. Ну, все, і навушники, ну все. Тобто немає того розуміння, що ну, вони там в гіршій ситуації, набагато. Тобто, і я часто чую таке, що у них є гроші, що вони могли б ну, собі так купити. Але ж треба не забувати, що у військового також є родина. От я нещодавно виставляла на своїй сторінці переписку з другом. Друг збирає ну, на тактику собі, так? І він каже, от у мене батьки, у мене жінка, собака, і мені ще треба на себе. Тобто, каже, я кожного місяця 15-35 тисяч ну, на себе віддаю. Бо це ціна життя. От я так ще хотіла сказати, що це немає такого в людей розуміння, що кожна річ, куплена військовим, він купує її для того, щоб зберегти собі життя. І потрібно медикаменти, потрібно мати звичайні, елементарні медичні засоби, які допомогли можуть врятувати життя, якщо у разі необхідності. Це і форма, і вона постійно потрібна. Постійно. Сьогодні так, завтра десь бруд, завтра вона мокра, і все, її вже так не можна, її не висушити не можна, немає умов. І інше таке, і згоріла, і все таке інше. Тобто дуже багато є нюансів, на які потрібно звертати увагу, і родини часто не можуть охопити це. Звісно. Це дуже важко, це величезний тягар, який лягає на плечі усіх близьких та рідних. Ти розумієш, люди ще повинні пам'ятати, що є ураження бази, так? Що хлопці пішли на завдання, повертаються, вже нічого все, нема. Так, все, що було, тобто, все. Там, да, ти знаєш Юлічку, Юлічка там допомогла, то-то-то купили, наче закомплектували хлопців, пише мені, нічого нема, ракета прилетіла прямо туди до них, ну, все, вони стоять на дворі, нічого нема, що було в них в руках на момент праці, то і залишилось. А це потрібно дуже швидко.
бо завтра також в них... Ну і так, і ми знаємо, що ніхто їм не дасть того дуже завтра, швидко не так, дасть. Чи сьогодні, ніхто так. їм не дасть. І це теж треба враховувати такі ситуації, які зараз є. Пригощайся чаєм, будь ласка, Марина. Я з приводу ще ось кришечок. От ти збираєш кришечки так. і... Теж про кришечки ми хотіли би сьогодні з тобою поговорити, тому що так, ми за екологічне життя, за те, щоб все ж менше пластику було. Ну, я так сортую мусор, я вже така сортуєш. Щаслива, що у нас в Дніпрі є сортовий центр. Куди ти потім діваєш ці кришечки, розкажи? Коли кришечки... Зараз є такий проєкт «Одеса – моє місто». Вони збирають кришечки на безпілотники, тобто на переробку і вироби якоїсь деталі. З нашого міста я вчора продивилася, люди вже назбирали та відправили 100 кілограм. Угу. Тобто. Ну це ж не прості кришечки, так? Ні. Треба їх відібрати, подивитися, треба які підходять. Ну люди ж, знаєш, хто не сортує мусор, той не знає, як взагалі це робити, так? То дуже легко, ти відкручуєш щось і дивишся, отут все написано, вся інформація. Тобто на безпілотники треба другий номер. Угу. Ну, от, а від чого то залежить? Їм просто потрібен від, такий пластик від спеціальний? Від пластику, так, угу. спеціальний пластик. І в них спеціальне маркування. І вони переробляють. Інколи воно щось інше збирають, інколи я взагалі все сортую. А як ти собі побудувала так своє життя, що в тебе там декілька пакетів вдома? Чи? Великий, взагалі зараз або великий ящик, або великий пакет, і ти просто туди все, що ти збираєш, накидуєш, а потім вже в гаражі або де вам комфортно є місце, у мене в сараї літня кухня. Тобто покидала, або ти взагалі можеш взяти цей мішок, приїхати на сортовик і вже там. Угу. А, ну, бачиш, ти для себе вже вирішила так жити, але ж особливо люди в великих будинках, коли це багатоквартирні будинки, люди цього не роблять, а все скидають в один смітник загальний. От я не бачу, щоб в таких звичайних районах нашого міста хтось та цим займався. Так, були спроби і пластик теж збирали окремо, але якось зараз все в загальні. Ну, за масово, за місто я не можу сказати, бо це стосується дуже великих програм, мені так здається. Але, знову ж таки, повернемося до пріоритету людини. Якщо, ну, де я, наприклад, побачила це за кордоном. В Голландії взагалі там мега-супер класний смітник. Тобто ти приходиш, там 25 контейнерів і написано, якщо ти кинув не туди, штраф там від 200 до 400. Там. Це давно було. А потім ми з мамою потрапили в Польщі, трошки жили, їздили до дідуся на могилу. До речі, за це також хочу повторити. І там ми відкриваємо смітник, а там стоїть 5 упаковочок. Я кажу, мамо, ми сортуємо мусор, сміття. Угу. І все, і так почалося. І вдома в мене батьки сортують, в мене подруга сортує. Ну, на що основне ти розділяєш? І, що ти маєш на увазі? Ну, папір окремо, так, пластик окремо. Мене ти що, все, що в тебе у мене розділяється? Все, тобто розділяються ці пакети з хліба, наприклад, пакети з цукру, з каші. Да, це, ну, в мене розділяється все. Я викидаю у себе вчасний будинок, тільки органіку у нас угу. є місце. Ну, в тебе окремо для органічні викиди, так? Ну, залишки, так? Так органічні, так. не органіка може бути. Потім що ти? Пластик, все папір. Все в сміття нічого не викидаюся. Я беру і думаю, куди я можу на сортовик це віднести. Тим паче у нас зараз в Дніпрі є сортовик, туди можеш все, що хочеш. Тобто якусь старі шнури, потім вони збирають часто також на якусь переробку ці батарейки. Угу. До речі, з батарейками ми ж пам'ятаємо, так, що в Дніпрі збирали і велику кількість батарейок. Це був такий проєкт великий, але зараз теж немає такої можливості відправляти батарейки. Я не знаю, можливо, ти щось знаєш. Ну це. Так, на сортовику це є. На сортовику, так. Але то вже, як то кажуть, вже стосується тих людей, які спеціально туди приходять і віддають. Якщо вдома це в когось є, звичайно, люди повинні розуміти, що не можна просто в смітник викидати. Так,
викидати такі речі. Це дуже небезпечно для нас, в першу чергу. Взагалі не можна нічого викидати в цвітник. Я тобі кажу, я кожну деталь думаю, куди, що, як. Я продивляюсь декілька разів, от коли я не знаю, куди викину. Да? Є сайт у цього сортовика. Так, продивилася, що, викидати чи не викидати. Ось так. Тобто я замислююсь над цим. Приходить дитина до нас, Мішаня, племінник, 5 років. Я кажу, так, це не викидати. Тетя, що ти робиш? Я кажу, ну так, це збереження планети. Він, так, я знаю. Ну розкажи мені детальніше про цю ерунду. Марин, ти бачиш, от якраз такий приклад дорослих людей, він дає можливість дітям теж повторювати і робити так само. Будемо сподіватися, що наступне покоління вже буде одразу знати, що робити зі сміттям, і взагалі, як ставитися до свого життя, до життя тих людей, які поруч з вами, як допомагати, і взагалі про екологічність усього, і це якраз те, про що ми з тобою тут трошки встигли поговорити. Тож, дякую тобі, що ти продовжуєш займатися волонтерською діяльністю, і ніколи це не залишиш, аж доки стільки, скільки буде потреба. І так зараз ситуація складається, що більше рук потрібно, більше уваги і більше можливостей. І будемо сподіватися, що люди також про все це знають, пам'ятають і розуміють, що таки зараз потрібно вкластися, як ніколи. Так. Марина Краснопер, волонтерка, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що ти сьогодні до нас завітала. Дякую. А це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.